пальцем товариства, що мені пощастило знати цю дійсно людину, яка залишила яскравий світ в історії нашого міста, в культурі України, бо його ім'я дійсно широко відома за межами нашого краю. Своїм талантом, своєю непересічною особистістю він вніс великий вклад у образотворчість України. Кілька слів про його життєвий шлях. Іван Олександрович приїхав в Чернівці в 1954 році, якщо не помиляюся, і пропрацював тут все своє життя, свідомо прожив вплоть до своєї кончини в 2008 році. Не просто прожив, але постійно творчо працював. Створив дуже багато полотнів. Я читала каталог, я не знаю, там написано кілька тисяч. Знаю, що понад тисячу – це точно. Працювався в різних жанрах, був першим живописцем. Закінчив Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва, причому факультет монументального живопису. Цей монументалізм від нього відчувається в його манері. Починав він більше, пішов спочатку як майстер тематичних полотен, тематичної картини, яка була на той час дуже популярна, актуальна. Але вже з руками воно трошки пішло на другий план, і він більш займався вже портретом. Тому в останні роки він відомий як портретист, і про це пишуть. А в нас дуже багато талановитих портретистів було, і серед них він займав чільне місце поруч з Борисенком, Симоненком та іншими місцями. Отримував звання, нагороди, заслужені нагороди. Багато років він очолював спілку, Чернівецьке відділення спілки художників України. Близько 20 років, там з невеликим переходом. І це говорить про те, що людина була багатогранна, не тільки як митець ловити, але як громадський діяч, активна небайдужа людина, з активною життєвою позицією. Дійсно, людина залишила такий слід, що правда Інна Федорівна казала, і в мене буквально така сама думка, що в мене звучить його голос. От я пам'ятаю ці фрази, він так пройшов помер, а я пам'ятаю останню зустріч тут і стрибує буквально за 2 тижні до смерті. Людина дуже позитивна, приємна така, товариська, який все поспівав. Як він поспівав, це ж наше. А його талант, його особистість відчувається в голові. Це часточка його душі. Ми бачимо його темперамент, таку активну позицію, що бачимо і в таких великих, великомасштабних полотнах, і яскраво насичені камні, якщо дожив до відкритих полів, до декоративної розробки полярів. Динамізм. Він намагався показати людину в найкращі періоди свого життя, моменти творчого піднесення, людей творчих. Тому він залишив цілу галерею портретних образів. Це дуже важливо, створити портрети. Це велика, залишилася така спадщина, яка неминуща, яка вічна, яка зберігається. Ще дуже приємно те, що ми от цю виставку відкриваємо буквально зразу після його ювілею, 95-го дня народження. І щоб люди не забували і музейщині, і художники, тому що зараз багато що змінилося, і мистецтво, і життя, і політику. І деякі вважають, що те, що було раніше, воно не потрібно, там критикують, але це неправда. Майстерність, і вона нікуди не ділася. Ми бачимо це про роботах. Ці роботи і портрети кажуть самі за себе. Це дійсно велика майстерність, професіоналізм, це все він втілював. І залишив по собі добру пам'ять, залишив прекрасного сина Андрія, який нам цю виставку організував. І ми дуже раді цьому, і цій події, і вважаємо, що ви з нами також розділите нашу радість. Дякую.